Європейський інвестиційний банк виділить Україні 450 мільйонів євро кредиту на будівництво північного об'їзду Львова та реконструкцію ділянок автодороги М-05 в Черкаській, Кривоградській, Миколаївській та Одеській областях. У банку повідомляють, що вимагатимуть забезпечити виконання будь-яких закупівель за європейськими процедурами. Та зазначають, що такі інвестиції покращать якість розширеної трансєвропейської транспортної мережі. Зокрема, за рахунок створення більш безпечних дорожніх умов від зниження забруднення навколишнього середовища. Крім того, північний об'їзд Львова скоротить час у дорозі і відведе вантажний трафік від міста.